4 хвилини київський час. Бачите, яка у нас компанія додаткова Зграя з'явилася? дельфінів. Не дарма, бо, слухайте, всі ж знають, що дельфіни можуть через звуки виражати емоції свої, наприклад. Так, через звуки, через рухи. Але вчені їх постійно досліджують. Якщо деякі звуки дослідили, то свист, який видають дельфіни, поки що тільки досліджують. Але деякі типи оцих свистів вже вчені розрізняють. От давайте зараз подивимося, про що ж нам свистять дельфіни. Ну, або не нам, а самі собі, або іншим мешканцям океану. Що вчені не забобонні і не бояться гроші втратити через це. І слухають, і досліджують. Будь ласка. Сигнал тривоги та звук, що інформує про зіткнення з чимось несподіваним. Науковцям вдалося з'ясувати, що означають два типи свистів, які видають дельфіни. Команда вчених з Океанографічного інституту зі США уже понад 4 десятиліття вивчає цих морських тварин. Щоб дізнатися більше про спілкування між ними, дослідники використали спеціальні мікрофони, які працюють під водою, та цифрові акустичні мітки, що дозволяють визначити розташування або відстежувати об'єкт у воді. Цікавим є те, що звуки, які видають дельфіни, складають 50% комунікації цих тварин, але вони і досі погано вивчені. У своїй роботі вчені визначили понад 20 різних типів свисту, серед яких виділили 2, що використовували щонайменше 25 особин. Науковці відтворювали ці звуки і слідкували за реакцією дельфінів. Вплив звуків вивчали у звичайному середовищі їхнього проживання за допомогою дронів. Автори роботи виявили, що один сигнал може інформувати про тривогу, адже викликав реакцію уникнення. Інший сигнал, ймовірно, свідчить про те, що дельфін зіткнувся з чимось несподіваним. У відповідь на нього тварини демонстрували різні реакції. За це відкриття дослідники отримали премію Колера Дуліттла та винагороду в розмірі $100 тисяч. На думку голови журі премії, цей набір отриманих даних допоможе їм у майбутньому, адже наразі саме брак даних є головною перепоною для розуміння того, як спілкуються ці тварини.